Привіт всім, друзі! Сьогодні у мене дуже незвичайна мишка. Це Xtrfy M8 Wireless. Мишка, яку я включив у свій список найкращих у 2022 році і яка до мене доїхала тільки зараз. Але перша гра на цій мишці вже через кілька раундів у мене супроводжувалася словами «Якого біса? Нахрен цю мишку?» От про це зараз і поговоримо. Мишка існує в різних кольорах. Мені особисто дуже подобається Mint і Frosty, хоча на картинках Frosty яскравіший, ніж в житті. Також є і більш традиційні кольори, і, звичайно ж, фірмовий ретро. Перше, що потрібно сказати, це трохи не те, що я очікував, бо мої очікування були такі, що це реінкарнація легендарної Microsoft 1.1, але це зовсім не так. Форма схожа тільки віддалено, і найголовніше, що я не врахував, це розмір. Насправді вона досить маленька і вузька, і в поєднанні з отакими незвичними кнопками перша гра на ній була не такою, як я думав. Я не міг зрозуміти, як правильно її тримати, як покласти пальці так, щоб мені було зручно. Тому перші раунди були не зовсім позитивним досвідом. Частково це через те, що я до цього грав на іншій мишці, вона зовсім не така, як ця, вона більш широка, у неї пласкі кнопки, вона не така висока, як ця. І взагалі, коли ти граєш одну гру на одній мишці, а другу на іншій, ну це не зовсім хороша ідея. Вже на наступний день все було ок, я дуже добре звик до цієї мишки, і тому давайте повертатися до форми. Отже, мишка і справді доволі маленька. Вона менша, ніж Logitech Super Light за всіма параметрами. Тобто, якщо ми беремо розмір Super Light як середню мишку, то ця вже формату міні. До речі, ви помітили, як кудись зникли оці всі міні-версії різних мишок? Де Desider Mini, де Viper Mini, Model D, Model O і так далі. А ніде розпродають зі знижками залишки і все. Тому, якщо ви фанат такого формату, то ось це єдиний актуальний варіант, який мені наразі відомий. Ще й бездротовий. Це симетрія, без чітко виражених горбів і трохи звужена з боків. Тримати її можна кігтем або гібридним хватом, як кому зручніше. А от пальцями вже не так зручно, бо кнопки знаходяться дуже низько. Це така фішка мишки. І хоч вони нормально натискаються, сенс усієї ідеї такого розташування зникає, якщо тримати її пальцями. На мою думку. Чи зручна вона? Так. Незважаючи на те, що перший раз мені було незручно, потім все стало ок, і ніякого дискомфорту я не відчуваю. Вага 55 грамів. Все ок з балансом, і збірка дуже хороша, бо ніяких скрипів, прогинань чи спрацьовування бокових кнопок тут немає. Покриття дуже цікавий, фактурний і шорсткий ПБТ-пластик, який не збирає відбитки пальців взагалі. Дуже добре він показав себе під час гри, бо на ньому долоні у мене не пітніли, і мишка з рук не вислизає. Гребців в комплекті немає, та вони, в принципі, тут і не потрібні. Кнопки дуже незвичайні, вони округлі і дуже низько розташовані. Це зроблено спеціально. Багато гравців в шутери полюбляють низьку передню панель за те, що таким чином мишка дає кращий мікроконтроль. Тобто їм зручніше робити мікрорухи, коли пальці нижче і ближче до краю мишки. А також панелі і ваші пальці на них знаходяться на мінімальній відстані від перемикача, тому на якісь долі секунди ви натискаєте кнопку швидше. Можете самі на своїй мишці порівняти, як це, коли кнопка натискається пальцем отут, або коли вона натискається отут. Тут все зроблено для того, щоб ваші пальці були нижче і натискали ви все це швидше. І при тому ніяких випадкових натискань у мене не було. Насправді тут справа більше у звичках і комфорті гравця, але спробувати таке було досить прикольно. І дуже приємно, що після стількох років оглядів усіляких мишок я все ще можу дивуватись, що ж вони там придумують. Ну, здавалось би, що тут можна ще придумати? А ні, з кожним роком щось цікаве виходить. Круто. Панелі без люфту не мають пре- і пост-тревелу. Мінімальний сайт-тревел є, але як завжди я виявив його не під час гри, а коли сів перевірити, чи є він. Тому на цей рахунок можна не перейматися. Під кнопками перемикачі KLGM 8.0 на 80 мільйонів натискань. Клік тут дуже гарний, чіткий і впевнений. За замірами Tech Power Up затримка складає 3,4 мілісекунди. Бокові кнопки невеличкі, але гарно розташовані, їх легко відрізнити одну від одної і натискаються вони стандартно, без слайду знизу. Мають короткий і чіткий клік, без пост і претревелу. Перемикачі Huano Yellow Dot на 8 мільйонів натискань.
Колесо приємне, гумове і доволі високе. Кроки відчуваються непогано і саме воно не шумне. Encoder F-Switch. Сенсор – топовий Pixar 3395. Чудові характеристики. Швидкість 650 дюймів за секунду, прискорення 50G, 26 тисяч DPI. Motion Sync увімкнений по дефолту, але його можна вимкнути. Хоча навіщо? Це щось типу G-Sync в моніторах. Функція синхронізує сигнали мишки і комп'ютера, щоб курсор був більш плавним. Загалом сенсор чудовий. Ви можете зірвати його тільки якщо будете рухати мишку зі швидкістю 14 метрів за секунду. Або швидше. І я не думаю, що хтось з вас здатен на це. Кутової прив'язки нема, ніякого тремтіння лінз, акселерації і взагалі ніяких проблем. Шикарний сенсор. Висота відриву 1 або 2 мм, це можна міняти. Ніжки з чистого тефлону гарно катають мишку по килимку, в комплекті є запасні. Кабель теж дуже непоганий, доволі м'який паракорд. Є перехідник для донглу, щоб він був ближче до мишки. І, до речі, сам донгл нікуди сховати не можна, тобто в корпусі мишки для нього відсіку немає. І так як кнопки дуже низько, немає можливості розмістити порт для зарядки спереду, тому він отут, збоку під заглушкою. Я думав, що з таким розміщенням ви по кабелю не пограєте, але ні, все ок, можна спокійно грати, і навпаки, кабель взагалі не заважає. Дивина та й годі. Заявлений час роботи на одному заряді 75 годин, і ви не можете подивитись заряд у відсотках, тому що тут просто немає такої можливості. Але є ось такий діодик, і якщо ви затиснете оці дві кнопки і оці дві кнопки, то він покаже вам, що зараз у мене, наприклад, від 25 до 0, тобто вже потрібно зарядити. Якщо буде світитися помаранчевим, то це від 25 до 50%, жовтий від 50 до 75, ну і зелений від 75 до 100% заряду. Я заряджав її раз на 2 тижні, і я не думаю, що ви будете заряджати частіше. Хоча, якщо ви будете грати там по 10 годин в день, то раз в тиждень будете заряджати. І я, звичайно ж, не розряджав її в нуль. Ось червоним замігало, заряджаю. Софту традиційно для мишок X3Fi просто немає. І всі налаштування ви робите комбінаціями кнопок, наприклад, як я тільки що показав зі світлодіодом і зарядом батареї. Я не вважаю це за мінус абсолютно, тому що я зазвичай один раз налаштував і забув, і нічого в трею у мене не висить. Тому відсутність софту для мене це ок. До того ж є інструкція, де детально розписано, що і як натискати. Там все просто. Що я можу сказати в підсумку? Я абсолютно впевнений, що ця мишка цілком заслужено потрапила у мій список кращих мишок 2022 року. Так, перше знайомство у мене з нею не дуже вийшло, але потім все було прекрасно. Це дуже крута мишка як технологічно, так і по своїй формі. Вона зручна, легка, добре зібрана, з гарних матеріалів, у неї все прекрасно з кліком, з сенсором, з ніжками, у неї дуже цікава форма, цікаві кнопки і дуже цікаве розташування кабелю. Я взагалі вважаю, що вона не має ніяких там мінусів, окрім того, що якщо ви не фанат такого розміру, то вона вам не підійде. Ну а так, класна мишка і ще, до речі, ціна у неї не космічна.